Мер Парижа закликала заборонити дизельні автомобілі у французькій столиці, аби зменшити забруднення повітря, що досягло рекордного рівня. Пропонується також обмеження вантажівок і туристичних автобусів та розширення схем прокат електричних автомобілів і велосипедів. Дисбаланс створила податкова система, пояснює мер Парижа. Проблема у нас в тому, що вся податкова політика сприяла дизельним автомобілям усі ці роки. Отож, ми у важкій ситуації у Франції, де понад 60% автомобілів – дизельні. Однак президент Асоціації водіїв Франції вважає, що плани буде нелегко реалізувати, оскільки важко заборонити старі дизельні автомобілі в Парижі, бо вони, як правило, належать людям з низьким рівнем доходу.